Доброго дня, шановні глядачі, радий вас вітати. Як завжди, всі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яку є великою честю завжди запросити, тому що знаєте, треба завжди. Ну, от, по-перше, ті теми, які ми будемо обговорювати, ми, власне, вже в цій студії обговорювали, але тут важлива динаміка. От що змінюється? Пройшло два місяці, пройшло два місяці, пройшло два місяці. І що відбувається з тими питаннями? Ну а по-друге, знаєте, для нас дуже важливо, мені здається, нарешті вибудовувати пантеон тих людей, які і е, експертний пул, скажімо так, якщо ми говоримо про світське життя, тих людей, яких е, треба сприймати в якості моральних авторитетів, а не різноманітних шарлатанів, які дуже часто різують цю сферу. Коротше, без зайвих слів, у нас сьогодні в гостях владика і зоря, речник православної. Церкви України, дякую вам дуже, що знайшли час прийти. Дякую за запрошення. Вітаю вас і аудиторію. І власне перше ж питання, яке я завжди вам задаю, з якими ми з вами тут спілкуємося? Ну от, власне, яка зараз ситуація, скажімо так, з, як би це правильно сказати? <з>, З тим, щоб ми нарешті зрозуміли, то чи є ж у нас московський патріархат в Україні, чи ні? Це смішне питання для вас, я розумію. Але ну мало ли, може хто не слідкує, тим більше багато хто кричить: ну як же ж у нас вже нема московського патріархату? Так чи є в нас московський патріархат, скажіть, будь ласка, в Україні? Ну, так у нас, якщо послухати російські джерела, то і війни нема. Звичайно. А є спеціальна військова операція. А, а, да, а да. якщо хто назветься війною, так за це може і сісти. У в'язницю. Це звичайна московська метода приховувати правду, ховати сутність за якимись пишними назвами. Безперечно, структурно є релігійне об'єднання, яке залишається у Зв'язку з московським патріархатом. Воно цей зв'язок не розірвало. А як же статут новий? А де він є? А я не знаю. Нового. От от <світ> я не знаю. Я ще скільки часу тому навіть через Фейсбук оголосив, сказав, що готовий там перерахувати навіть невеликі кошти на картку тому, хто знайде офіційну публікацію. До речі, цікаво, що і стара версія статуту з сайту. Uh -huh. Московського патріархату в Україні зникла, а нова uh -huh. там не з'явилася. Тобто а, такий собі статут Шрёдінгера, який одночасно і є, і його немає. А, і з травня нічого не змінилося от, а, по, по суті. По суті, нічого не змінилося, тому що з одного боку, нібито цей документ є. Тобто він нібито був ухвалений, він нібито був надісланий до Державної служби етнополітики і свободи совісті. Але враховуючи, що за законом такий документ не підлягає реєстрації, тому що це є внутрішній документ статут про управління, відповідно ніякої реєстраційної дії з цим документом. Зробити державна служба етнополітики і свободи совісті не може. А разом з тим, наскільки мені відомо, вони надсилали офіційний запит а, щодо того, а як правильно розуміти посилання на а, грамоту. грамоту патріарха Алексія, що ось. Українська православна церква є, користується правами на підставі грамоти Патріарха Лекса. Що це означає в практичному вимірі? Відповіді Нема. Державна служба, наскільки я розумію, так дотепер і не отримала, і статут з одного боку, нібито прийнятий він, нібито є, а з іншого боку, так як від нього не. Ну, не відбулося його офіційної публікації за час, це вже три, 2 за п'ять місяців, угу. а, то відповідно його нібито і немає. А раз його немає, значить, значить е, е, він, е, е, хто хоче, може вважати, що він є, його виконувати. Хто не хоче, може вважати, що його немає і не виконувати. Але навіть в тому вигляді, в якій Кому він потрапив у пресу, ми бачимо, що це просто око замилювання. Вони вичистили. Слова про московський патріархат з тексту, але залишили ключовий mm -hmm. пункт про те, що статус регулюється грамотою патріарха Алексія. Про що говорить грамота патріарха Алексія? Вона говорить про те, що це, це є частина московського патріархату, яка має певні права самоуправління, чи як вони називають широкої автономії, і так далі. Але в будь-якому разі це є частина московського патріархату. І тому, зокрема, поза межами. В інших помісних церквах хто сприймає їх, хто їх не сприймає, але в будь-якому разі їх трактують так само, як і ми трактуємо як частину московського патріархату, яка з об'єктивних причин намагається від свого зв'язку з московським патріархатом дистанціюватися, відкараскатися але, але знову ж таки ніяких реальних дій щодо того, щоб цей зв'язок насправді був розірваний. Не було а, вчинено, не було здійснено. От а, коли в 91-92 роках відбувався процес дистанціювання від московського патріархату, там є документи з підписами. Це все можна побачити а, в оригіналах, в копіях, в де чітко виписано, що а, Українська православна церква. А, хоче бути автокефальною. Вона звертається до московського патріархату з проханням цю, цю автокефалію встановити, визнати і так далі. І так далі. Є, до речі, і підпис тоді єпископа Чер Чернівецького і Буковинського Нуфрія того mm, то самого. Ось а, ну ми знаємо, що ієрархи московського патріархату вони господарі а, свого слова. Вони слово дають, вони слово забирають назад. Тому тут абсолютно немає чого дивуватися. От що хотів би вас питати, в принципі, я ж кажу, це так знаєте для проформи. Я задав питання, тому що я, мені знає, всі все зрозуміли, ну, ну просто справа щоб, да. в тому, що для чого це все насправді робилося. Робилося це для того, щоб вивести себе у це релігійне об'єднання з під дії закону про переименування тих релігійних. Організації, які мають свій керівний е, центр в країні агресорі угу. І е, якщо хтось, а ми чуємо з боку Московського патріархату, що цей закон неправильний, недемократичний, і так далі. І так далі а зараз можна показати приклад е, Латвійської республіки, вот, де, вот. Де, де взагалі держава просто в директивному порядку ухвалила рішення, що. Е, Православна церква не може підпорядковуватися московському патріархату. Церковну складову, нехай церква сама вирішує, а е, державно юридичну складову сказали, що просто не може такого бути. І все. І все. Хочете бути е, релігійним об'єднанням в цій державі, виконуйте закон. А так вони. Через сумно славнозвісний ОАСК реалізацію цього закону заблокували ще в 2019 році, так вона, до речі, досі не розблокована. І тому теж такий московський патріархат Шрюдінгер. От ніби то й московський патріархат, а ніби то не московський. Коли їм потрібно, вони витягають свою ідентичність московського патріархату і показують, що ось ми. В єдності і так далі, коли їм потрібно, вони навпаки кажуть, ні, ні, ми ж дистанціювалися, ми ж незалежні, ми окремо. Але ж хто хоче знати правду, той знає безумовно. Власне, і от продовжуючи тему, яку ми з Владикою говорили попередньо в попередньому нашому ефірі, якраз про те, чому, м'яко кажучи, і спецслужби українські і так далі повністю ігнорують. Скажімо так, величезну кількість прямих зрадників в рясах, які був по МП, ну і от власне за останні кілька тижнів я бачу СБУ почало хтич там ВО Пан Малюк і там решта, і там прес-служба, Раптом стали там повідомляти, що там кілька здається, сотень навіть вже підозрює. І от буквально сьогодні свіжа новина. СБУ провела обшуки в керівництво ПЦМП у Кіровоградській області. До речі, дякую, що правильно прес пресрелізія їх назвали. Зверніть увагу. Спасіба, дякую дуже. Не, как, не, не так, як вони хочуть. Значить, окремі представники громади, причетні до поширення ідеї, що посягає на територіальну цілісність та розпалювання релігійної ворожнечі. Обшуки приходили в Кіроградській та Олександрійській єпархі. А також за місцями проживання фігурантів. Серед іншого, у них виявлено листування митрополита Кіровоградського Новомиргородського з патріархом московським кирилом та вилучено велику кількість виготовлених у РФ антиукраїнських матеріалів. Серйозно? Mm. Ребята, зайдіть будь-які церкву московського патріархату. Ми з Владикою раз говорили, я якраз Чернігові заходив. Я там такі книжки знаходив в московських церквах, чесно кажучи. Да, і от цікаво, значить, що це за матеріали? Наприклад, автор однієї з книг. Андрій Новіков, екс-секретар одеської єпархії у ПЦМП, який 14 році виїхав до РФ. Зараз він веде власний телеграм-канал, де просуває російські наративи. Е, ну от, може, це початок. До речі, чому саме там, як вам здається? Е, і може це дійсно нарешті СБУ почуло вас, почуло там нас, ще якогось, і почало насправді розуміти, що таке у ПЦМП чи ні. Ну, по-перше, я пов'язую таке певне прозріння з зміною в керівництві, тому що, по як відомо, попередній керівник, якого президент звільнив, іван Бакал. з посади угу. він завжди відкрито говорив, що він є парафіянин московського патріархату, угу. і очевидно з цим було пов'язане таке певне особливе, демонстративне, певне особливе ставлення угу. до цієї юрисдикції. Яку не хотіли чіпати. Чи були вказівки згори це робити, чи не були, тут, я думаю, можуть розібратися ті, хто ближче до цих питань, але ну, ми ж розуміємо, що якщо навіть рядові співробітники читають у Пресі, що їхній керівник ходить до московського патріархату, навряд чи знайдеться багато бажаючих поекспериментувати і на своєму власному досвіді довідатися, чи варто чіпати улюблену конфесію керівника, чи угу. не варто. Ось тому, очевидно, зі зміною керівництва такі певні табу. Стали розчинятися. І те, про що, ну здається, тільки лінивий не говорив, і все експертне середовище, релігієзнавці українські, журналісти, які спеціалізуються на релігійній тематиці. Всі, кому ця тематика так чи інакше, цікава, вони прекрасно знають. А, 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 бо може комусь буде відкриття, а, що митрополит Одеський Агафангел Гілсав він має, наприклад, там декілька орденів Придністровської Молдавської Республіки? А, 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 можу ще підкинути а, таку не, дум... не зупиняйтесь, Ні, Ну таку думку просто давайте а, візьмемо а, документи. Угу. Скільки у нас в Україні є ієрархів нагороджених путіним орденами? Хороше питання. Думаю, саме Ну, Починаючи з митрополита Онуфрія, так, митрополит Онуфрій, Павло, очільник Лаври. А де він, до речі? Владико, скажіть, будь ласка, що з ним сталося? Він їздив до Єрусалима. До речі, цікава поїздка була. Бо uh, uh, bo... не перетворився соляний стовп дорозі? бо він там. Uh, Звершував, зокрема, богослужіння в Руської духовній місії в Єрусалимі, а -а -а. але а, на сайті Лаврському там висвітлено лише богослужіння з ієрархом Єрусалимського патріархату. А угу. про Руську духовну місію написано тільки на сайті Русської Духовної Місії. А що таке Руська духовна місія? Це про я думаю, цікаво було би знати аудиторії, бо нагадаю, що. Що з початків існування держави Ізраїль, після того, як Сталін зрозумів, що ця держава не піде в фарватері радянської політики, дипломатичні відносини були розірвані угу. з державою Ізраїлем, і фактично єдиною структурою, яка мала зв'язок офіційний з Радянським Союзом, була Руська духовна місія. Насправді це було шпігунське гніздо завжди а, в 50-ті, в 60-ті, в 70-ті, в ті роки. А, один із а, колишніх співробітників КДБ а, в часи перебудови навіть розповідав такий, ну, ледь не байку, що коли патріарх Алексій І з а, а, паломництвом їздив по святій землі. То КДБ примудрилося в його посох, який він завжди носив в руках, да, вмонтувати жучок і таким чином бути в курсі в всіх справ. Ось. І тому, ну, власне, от складаючи 2 і 2, я думаю, ну, ні в кого не виникає питання, а там 3 буде чи 5 буде, якщо митрополит Павло раптом їде а, і саме в Руську духовну місію в Єрусалимі. А то, мабуть, не просто для того, що там поклонитися святенькам і е, поцілувати каміш. А що там з контрабанди? От ви ви ж теж я думаю, чули про цю історію затримання. Може ви розкажете вам, якщо ви в курсі? Більше знаєте, мені це здається. От знаєте, по по перше, ну видно, що це та там ювелірні вироби, але виготовлені зараз. А тобто, якщо би хтось дійсно хотів е митрополита Павла притягти до відповідальності, я думаю, що стільки матеріалів можна знайти при бажанні. Ну тобто його затримали з за, е ювелірними виробами, з якими він намагався виїхати за територію України. Ну, я праймі, це, ну та подарунки. Він віз подарунки, там це ікони, та це віз туди в Єрусалим. Ну так, так, в Єрусалим. Не знаю, що де він там ще по дорозі, з ким він зустрічався. Його відпустили, і все в порядку. Ніяких там наслідків кримінально процесуальних для нього не стало. Ну наскільки я розумію, якби там були дійсно якісь більш серйозні речі, то напевно би його затримали. Ну а так он... це моя мрія вже років так 20, Скажу вам дето, побачити його в кайданках. Це просто було би прекрасно. Це була б така правильна справедливість для. Ладно, вибачте, це я вже опять емоції включаю, не буду. А То мені після ефіру з вами пишуть, що я постійно надто сильно емоційно в цій бесіді заважаю вам говорити, тому я не буду ось. свою емоційну. Але, але, повертаючись, власне, ось до цих, ну, дивіться. Два ієрарха. Де-факто офіційно визнано вже навіть керівництвом митрополиту Нуфрія, що два ієрарха, два митрополита колаборанта втікли uh -huh. при тому, як українські війська звільняли ці території. Це митрополит. Ізюмський, Куп'янський Єлісей Іванов і він же присутній був на промові Путіна оцій. Ні, ні. Я ще до, і до цього дійду. Ага. І митрополит Роменський і Буримський це на Сумщині Йосиф Масленіков. От і один, і другий перебувають в Росії. Але дуже цікаво, що, а що було. Поширено укази Митрополита Онуфрія про призначення тимчасово керуючих цими єпархіями, але ніяких документів, а що власне сталося з, да. з тими, хто керував цими єпархіями, не видно. Тобто вони відсторонені, угу. вони пішли за власним бажанням, там, за станом здоров'я, чи, чи яка причина, що на їхнє місце, ну ми то розуміємо, що вони втікли і треба комусь керувати. Ну, але повинен бути документ, в якому дається пояснення. Чи вони відсторонені, що, да. бо е е за церковним статутом зміна е керівника єпархії відбувається рішенням синоду? Угу. А раз рішення синоду про їхнє відсторонення немає, значить, вони, де юре, залишаються керівниками, а просто на час їхньої відсутності. Де-факто на їхнє місце призначений хтось інший. Тобто, що, очікують, що вони туди повернуться? Та чому ні? От. Це до питання: Московський патріархат, чи не московський патріархат? А на промові Путіна в Кремлі е, з нагоди анексії був митрополит Луганський і, і Алчевський Пантелеймон Поровознюк. Московського патріархату, а і також ще декілька священнослужителів: настоятель кафедрального собору з Херсона і а, настоятель одного з монастирів а, у Мелітополі. Ну, очевидно, вистачило, напевно, здорового глузду Запорізькому і Херсонському архієм Московського патріархату в Кремль не поїхати. Ось. Шкода, Але ли. замість себе послали, а, а, скам так, високопосадових представників. Це Калука Але... маєте на увазі, так? Да? Так, так, саме, так, рука, так, да. так, так. Mm -hmm. Але е, з усього цього, по-перше, я вже дуже багатьом людям говорив і не втомлюся повторювати. В публічному просторі я поки що не бачу, можливо, ви бачили, ви більше слідкуєте, е, приклади того, щоб хтось із духовенства, особливо високопосадового mm -hmm. Православної церкви України чи Української греко-католицької церкви, чи Римо-католицької церкви, чи протестантських деномінацій. Був помічений у колаборації. Е, відкритій колаборації з окупантами, Жодно. тобто відвідував е, їхні якісь заходи, е, фотографувався з їхніми гауляйтерами, е, там їх би запрошували на благословення чогось там, е, зброї там чи е, е, амуніції, чи просто помолитися е, за здоров'я батюшки. Це... Це Єдиний, єдині приклади, і таких прикладів, десятки, якщо не сотні, можна знайти в інтернеті. Це е, е, ті, хто належать до юрисдикції Московського патріархату. Це одна частина, друга частина. От я теж ставив собі питання, ставив питання іншим. Ну, от беремо умовну прикордонну область України. В яку зайшли російські війська, uh -huh. тимчасово окупували певну територію і беремо умовно. Я, до речі, не чув, щоб таке було, але умовно державного чиновника з киму, голову районної адміністрації, uh -huh. який пішов на співпрацю з окупантами і став там говорити, що ось там будемо тепер тут жити з Росією разом і так далі. Коли йдеться про, бо є приклади мерів, там, депутатів місцевих, які такі речі робили, але їх не можна звільнити з Києва рішенням президента. А ось осіб, які призначаються з Києва, їх можна звільнити. То у мене виникає просто питання: скільки годин офіційно така посадова особа залишалася би на своїй посаді? Навіть не днів, а годин. Я впевнений, що розпорядження, як тільки би надійшла інформація, що такий-то е, перейшов на бік ворога, то е, щонайменше розпорядження про звільнення з посади було б миттєво щоб ця людина вже офіційно не мала ніяких владних повноважень. Жоден ієрарх української православної церкви на окупованих територіях. Офіційно не звільнений з займаної посади за колаборацію з окупантами можуть поставити питання з їхнього боку, і так воно звучить. Ну, це церковні справи. А, нехай держава розбирається з державними справами, угу. нехай держава розбирається з е, випадками чи фактами е, порушення Колобляді закону, йому. нехай суспільство дає моральну оцінку, а церковні питання нехай вирішуються за церковну. Тут у мене є дві відповіді: перша. Під час Другої світової війни синод Московського патріархату, який засідав в евакуації в Ульянівську, можна прочитати в журналі Московської патріархії, в архівах багато є документів цих засідань. Громи і молнії метав проти тих, хто співпрацював з німецькими окупантами, позбавляв сануархіреїв. Проклинав всіх, хто і церковних, і світських людей, хто піде на співпрацю з окупантами. Тобто з практики московського патріархату можна знайти навіть на поверхні багато документів, які вказують на те, що співпраця з окупантами це є злочин за церковними канонами, який підлягає покаранню. Чому жоден, жоден священнослужитель Московського патріархату, які явно засвідчили колаборацію з ворогом, ніяк не покараний з церковної точки зору. Навіть офіційно не відсторонений з посади. Друга частина в Криму і на Луганщині Москва офіційно анексувала три єпархії від УПЦМП. Mm -hmm. Тобто єпархії, які в, е, на території Криму, це Симферопольська, Джанкойська і Керченська з очільниками цих єпархій разом, mm -hmm. з усіма парафіями, монастирями всім, і Ровеньківська єпархія на Луганщині. Вони офіційно включені в склад РПЦ. Mm -hmm. Хтось чув якісь заяви з цього приводу, які би лунали з лаври. Кілька тисяч парафій, щонайменше кілька тисяч парафій, де-факто відібрані Москвою від їхнього віддання. І що? за будь-яку найменшу, найвіддаленішу парафію, сільську лавра, їхні засоби масової інформації піднімають такий галас. Угу. Відбирають, захоплюють, коли громада вирішує йти угу. з московського под... От уявити собі, якби оцей умовний митрополит Пантелеймон, який в Луганську, не у Путіна е -е, засвітився би в Кремлі на про, мові, про анексію. А в кабінеті у митрополита Епіфанія. О, скільки би годин пройшло до того моменту, коли його б офіційно вже зняли би з займаної посади? Оце, питання. оце є відповіді. Зумієте, в Євангелії чітко написано. Не може добре дерево родити плоди погані. І не може погане дерево родити плоди добрі. На тернині смокви не шукають. Не може з одного джерела текти гірка і солодка вода. За ділами пізнаємо, бо декларації можуть бути будь-які. Але ми пізнаємо за ділами, хто десятки років проповідував тут руський мір, в храмах якого зараз в Запоріжжі Лука виставив. Для поклоніння частички мощей святих, угу. нібито з молитвою за перемогу, за, там, за мир і так далі. І там Ушаков. Російський адмірал на іконі якого і на іконі на зображенні якого о, намальовано. Ці великі вілікіспитання обернуться к славі Росії. К Вящій славі Росії. Владико, вибачте, що перерву. Зараз у нас невеличкий випуск новин, а потім продовжимо. Бо ну, я не знаю, що додати до ваших слів. Я перебувати не буду, бо це просто настільки вже здавалось би очевидні речі. Сподіваюся, як завжди, от, це кожен ефір, я потім скидаю своїм знайомим СБУ. ребят, ну подивіться, раптом ви не в курсі. Ну раптом ви не в курсі. Ну, а раптом. Власне, і повертаючись до питання про. Так званий Українську православну церкву Московського патріархату. Дивіться, окей, от ми там продовжували з приводу там, того, що нарешті СБУ стало звертати увагу. Як ви думаєте, окрім ну, того, що там, скажімо, це очевидно, там, як ви сказали, може бути пов'язано з тим, щоб хоча б прибрали товариша Баканова з керівництва СБУ? Наскільки як вам здається, чому саме, от, наприклад, на Кропивниччині почалися ці обшуки? Тобто, чому, наприклад, не на Одесьчині, не Лука, який, от те, що ви сказали, там Ушаков, це ж ну супервідомий е мракабєс, людина, яка публічно там забороняла відспівувати е наших там фронтовиків. Ще це було і до 24 лютого, і так далі. Тобто, е ну при бажанні, я мені просто цікаво, ви вірите в те, що дійсно СБУ почало діяти, чи що це? От просто поки що ти якісь перші там ластівки, чи що? Чи це може у владі щось змінили? От, до речі, чи змінилося, як вам здається, ставлення в офісі президента. Ми з вами багато говорили там, про цява да? який ходить ну, по кабінетах і розказує, що Ну, знаєте. До, може до вам речі, наскільки, наскільки відомо, що зараз не ходить. Не ходить? Тому що ну, остання інформація, що нібито виїжджав за кордон, не знаю, чи повернувся. Mm. Але що довший час був, власне, за кордоном. Ось, я думаю, що це теж речі певною мірою взаємопов'язані. Можливо, він не хоче, щоб бо він вже ж не не народний депутат Уже України не. і Уже тому не користується імунітетом народного депутата. А до речі, кримінальна справа по його втручанню в церковне життя і а, вплив на а, незаконне утримання протягом багатьох місяців митрополита Олександра Драбинка, і, а, Драбинка да. і, і скажімо так непряму співучасть у прискоренні смерті, смерті а, блаженної пам'яті митрополита Володимира Сабадана. Ця кримінальна справа досі є, mm. і він там. Фігурує, Фігурує <смеш> разом, до речі, з Антонієм Паканичем своїм протеже. Який прекрасно, правда, в Україні нікуди не дівся. А, ну, кажуть, теж, теж. Паканич виїхав? Так, кажуть. Я, скажімо так, не відслідковував до, до кожного дня, але те, те, що їздив за кордон, то кажуть, що так. Ось. <смеш> але а, повертаючись, власне, до, до вашого питання. Знаєте, ми, ми, здається, вже про це говорили. Одна з фундаментальних проблем є в тому, що в пострадянському суспільстві доволі низький рівень знань про релігію. Загальний. Так. І зазвичай він обмежується якимись доволі поверховими речами. Ось, а коли людина не має. Повноцінного знання і розуміння, особливо коли йдеться про релігію, то, напевно, навіть на підсвідомому рівні відчувається, що краще може не торкатися, не втручатися, бо можна гірше зробити, хто його знає. А, а, як з тими музейними працівниками в Лаврі, та mm -hmm. от, от прийдеш вимагати виконання закону, а Павло тебе прокляне. Ну з одного боку зрозуміло. Ну на да, страшно, да, але але хто хоче, щоб його проклинали? Ну. В принципі, людина не хоче, щоб її проклинали, тому вже наступні, не, не хочуть з ним сваритися, щоб, щоб не проклинав. Ось. А можливо, когось мотивує і своїми благословеннями. Ось. Тому а, а в цій ситуації можна зрозуміти, що коли і так проблем і питань є занадто багато. А, ну, не хочеться ще втручатися в ті сфери, які не до кінця зрозумілі. Але раніше чи пізніше. А, просто причинно-наслідковий зв'язок діяльність російська. Вона ж не має якихось обмежень і переборок. Що тут у нас, скажімо, у нас тут проросійські партії, угу. отут у нас е, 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 проросійські засоби масової інформації, отут у нас. Е, е, Банки з російським капіталом, тут, тут ще якісь речі. А ось церква Московського патріархату, тут вона сама по собі. Ми її не чі, Вон, ні, ні, вона, вона, В, в вона собі існує в певній духовній сфері і з іншими цими всіми речами ніяк не пов'язана. Угу. Ну, ну, вибачте, ну, сама логіка підказує, що це абсурд. Чітко, структурно вона вмонтована в усю цю мережу. Більше того, є ключовою ланкою цієї мережі. І якщо ми придивимося навіть трошки пильніше, без якогось заглиблення в якісь там утаємничені речі, про російські політики, про російський бізнес, про російські засоби масової інформації і московський патріархат вони завжди працювали разом. Вони завжди Тайні. працювали в одному напрямку, вони просували одні наративи. Вони один одного підживлювали, підтримували російські гроші, вливалися в московський патріархат і виливалися звідти широкими благословеннями на всі ці проросійські сили і на їхню діяльність тут в Україні. І тому, ну очевидно, якщо ми хочемо подолати російську гібридну агресію і перемогти. То не можна отут боротися, отут, ну тоді вісім фронт. Mm -hmm. Ну це ж логічно. От є фронт. Ви ж не можете сказати, що ми отут воюємо з росіянами, отут воюємо, отут воюємо, отут воюємо, а отут не воюємо. Mm -hmm. отут, от, от, отут у нас боротьби нема. Ну якщо ми тут не воюємо, то ніхто ж не гарантує. І всім очевидно, що вони будуть воювати. І тим більше як вони тільки побачать, що тут їм немає перешкод. Mm -hmm. Вони тут будуть напирати більш активно. І, власне, тому, я думаю, ну, це поступово стає зрозумілим все більше і більше кількості тих людей, які відповідають за ці речі, і тому вони, власне, і стають діяти більш активно. Але, на жаль, не всім. І ми вимушені були, от наша церква, а священний синод деякий час тому навіть робити вже таку більш жорстку заяву, тому що ми бачимо, що. Той орган, який, власне, за визначенням має бути відповідальним за державну політику в сфері релігії, угу. чомусь в ключових своїх особах став досить активно просувати російські наративи в публічний простір. Наприклад. Ну, давайте це ще раз закарбуємо. Щоб ну от розуміли. ну, от, зокрема, коли розповідається про те, що це держком правильно? А, а вже давним-давно немає держкомнацрелігії. нацретії ну, державна як... служба етнополітики а, і так. свободи совісті. А яка от так є в складі Міністерства культури. Пробачте, я от якось не помітив, що воно тепер по іншому називається один, до речі, один із найбільш реформованих органів, угу. напевно, за історією української державності. Коли публічно озвучуються такі речі, що ось православній церкві України немає підстав просити. Храм для богослужінь в Києво-Печерській в... Києво Лаврі, Чому? Тому, тому що а, а, в, в Лаврі монахів набагато більше, там все добре організовано, О -о -о. а в Православній церкві України монахів набагато менше. І у них є інші монастирі, там можна молитися, і а, утримати вони ці приміщення не, можуть, не. не, не зможуть, їх за комунальні послуги не зможуть <свят> <свят> платити. Ну, скажіть, а будин чи людина, яка це все от таке пише? Я думаю, що ті, кому цікаво. Ми, ми хотіли би знайти все-таки більше розуміння. Добре. Але всі, кому цікаво, і так прекрасно знають, хто такі речі говорить і в публічному просторі. За це, до речі, Митрополит Павло публічно хвалив і казав, от це мудра позиція, мудре Розумієте? А ми говоримо про просту річ. Суспільство вимагає роками, щоб в такій святині, як Києво Печерська лавра, не було монополії Московського патріархату. Йдеться саме про монополію, так. про збереження і захист монополії Московського патріархату на Києво-Печерську лавру. Ми з усіх можливих варіантів вирішення цієї проблеми запропонували найменш. Конфліктний, так? найпростіший для вирішення. І від червня місяця Нічого. державний орган не реєструє статут юридичної особи, таки, тим, тим самим просто перешкоджаючи розв'язанню цього питання. Причому в доволі ну, красномовний спосіб, коли поданий статут, він розглядається. І в останній день відведеного законом строку надсилається лист, отут щось там от неправильно, все треба виправити, подається з виправленнями, знову рівно місяць триває. Цей в останній день відведеного законом строку надсилається наступний лист. І в вічервня місяця зараз вже 31 жовтня. Це питання так і не вирішується. А, а в той же час публічний простір розповідається, а навіщо їм? Ну да, да, да. Навіщо от, їм? Вони розраховують, що таким чином вони зможуть просто відтягти це питання, чи якось, я от не можу зрозуміти. Я теж Чи ви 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 там, там, чи чи просто ми втомимось про це нагадувати? Можливо, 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 просто, знаєте, нам би день простає до ночі підтримати. До чого? А, там, а там і подмога прийде. А, На Київ знову прийдуть, так? Да? А тут питання ж не в особистостях. Тут питання, в принципі, щодо ставлення. Бо коли е, робиться вигляд, що вірять в те, що московський патріархат вже не московський патріархат, Прекрасно. то виникає питання, яка мотивація цього? Бо, бо очевидно, що якщо люди з е, вищою освітою, а там в, в інших немає, там люди, які мають вищу освіту, і в певну міру, навіть спеціалізовану освіту, якщо вони роблять вигляд, що вони цього не розуміють, вони розуміють то виникає питання, що їх до цього мотивує, чи хто їм дає такі е, е, вказівки робити вигляд. Ми намагалися місяцями ми намагалися розв'язати ці проблеми в прямому діалозі. Натомість ми отримали все більше і більший рівень аж до публічно. Тобто, те, що говорилося не публічно, потім стало говоритися публічно. Може пора в суд, пане Владику? Це не питання суду. Ну, а як? Дивіться, це, вони це, беруть, ігнорують ваше абсолютно правильне. Не питання вимогу. суд. Ну ми з вами в першій частині розмови згадували про ОАСК. Ми хочемо, щоб ще роками й роками це все розглядалося. Нашим найбільш чесним справедливим, собі. чесним, непідкупним і Окей. А які тоді ну, От Вони намагаються, це очевидно. Давайте я не зможу. Ось якраз те, той шлях, який ми як церква обрали, і, і, і є, на мою думку, найбільш ефективним. Я думаю, не тільки на мою тобто думку. Тобто тиснути просто в публічній сфері а, на цей це, орган? Це не тиск. Ну, як ти ось, ось, ось ми з вами знаходимося в студії, так. так? І навколо нас є прожектори. Якщо їх вимкнути, тут буде темно. Так. Ми залишимося такі самі, угу. але нас ніхто не бачить. А й вимкнені прожектори допомагають аудиторії нас бачити. Ми просто обертаємо прожектор в напрямку, на який слід всім звернути увагу. І суспільству. І експертам, і тим, хто ухвалює рішення. Ну, дивіться, по факту, просто давайте я назву, повторюю, з речі, іменами ситуація виглядає наступним чином. Є розсадник одного з найбільш мракобісних, скажімо так, центрів руського міра, яким, на жаль, стала велика святиня українського народу києво печерська лавра. Уже майже півроку відповідний державний орган займається. Всіма способами, відписками, чим завгодно, під будь-яким приводом не дати православній нормальній канонічній церкві України отримати можливість просто-напросто зайти на територію, яка не є абсолютно територією Московської церкви. Не є. Це якщо вже на то пішло, це територія державна, яка просто, на жаль, поки що. Я впевнений, поки що орендує ця московська церква. Ну, Розумієте, чому я питав з приводу суду? Тому що ну, мені здається, що в умовах, якби ми говорили з вами ну, в якихось там умовно-мирних умовах, це б ще одна була розмова. Ну враховуючи, що відбувається е, от кожен день, от буквально сьогодні величезні обстріли, знову ж таки, Києва і так далі, це роблять е, духовні братішки, ті, хто сидить в Києво-Печерській лаврі. Тому мені здається, що дії цього державного органу, вибачте, забув, як він там називається, як на політики, я ви сказали там і так далі. Я, вибачте, досі в голові думав, що це державна з називається, пробачте. Но це виглядає, м'яко кажучи, просто як колабораціонізм прямий. Тому я, я і кажу, що може, не знаю, там, давайте на них там, я, я готовий написати на них заяву в СБУ, перевірити їх діяльність. Ну, тому що це, мені здається, м'яко кажучи підірвання ворогу. Це ж так і є. Це ж мова йде не про якісь там просто забаганки, непонятного понятна то там євстратія, Ні, це мова йде про те, що вони захищають московську церкву і не дають нашій церкві отримати можливість нарешті повернути свою святиню в умовах речі, війни. До речі, ви так цікаво згадали. Знаєте, у відповідь якраз і є намагання все подати, що це ледь не моя особиста позиція. А, да? Бачите, як я прям відчува цю еманацію цих прекрасних людей. А, тобто, значить, це ви просто непонятно хто, і просто вам нема чим зайнятися, і ви це не даєте Ні, людям. Я, справу я, займатися. Що нібито, знаєте, у мене така якась жорстка ага. позиція. Ага. Я займаю якусь а, а, дехто навіть а, пише в інтернеті, що я яструб. Хоча багато хто навпаки нарікає, що позиція занадто м'яка. Прекрасно. Так і що робить, Викладико? Ну тобто ви розумієте, ну так не можна це лишать. Тобто, ну ну не власне, можна вла лаври. власне, ну ми, ми її не полишимо. Синод ухвалив рішення про створення а, монастиря, а, а, який має виконувати своє служіння на території Києво-Печерської лаври, і який має створити. Для всіх бажаючих альтернативу. Чудово. А це йдеться як про вірян, які хотіли би прийти помолитися в українській святині українською мовою за Україну, угу. так і для ченців. Ми знаємо, що є не один і не два ченців печерської лаври, які лише чекають можливості, щоб скористатися цією альтернативою. Хм. За роки свого правління Павло дуже багатьом насолив. назвемо це так. Да. М'яко кажучи. Але я згадую ці фільми Медведчуківські і цю братію з обличчями таких, знаєте, спрацьованих уркаганів, я вибачаюсь дуже часто. І ти дивишся на цих е, ребят? Я, чесно кажучи, був певний, що вони там ну, так, якраз, Ладно, як, як, якраз е, е, свідомі і відповідальні. В такі фільми і не лізли. Ну, це так, <гум> не, це логічно. <гум> Бо стояти з Оксаною Марченко і Лабеза Череп з нею це, <гум> це, звісно, сам для видовольстві, вибачте, будь ласка, ну таке. Тобто, я просто хочу зрозуміти. Тобто, цей орган, він, в принципі, його начальником є, ну, безпосередньо є прем'єр-міністр Шмигаль. Я правильно розумію? А, до, речі, це, до речі, цікавий момент. Двічі... Кабінет міністрів, тобто за розпорядженням прем'єр-міністра, проводилися службові розслідування. Так і. Ну, поки що якось остаточного рішення нема. Але те, що претензії до діяльності є, це можна підтвердити навіть документально, власне. А не так часто в відповідних державних органах призначаються офіційні службові розслідування. Ну, вони ж не можуть, грубо кажучи, вас вічно годувати відписками, правильно? Тобто рано чи пізно вони змушені будуть вас зареєструвати. У них ж нема підстав не реєструвати вас. Нема, немає. І немає. права немає. Тобто, формально, ну розумієте, ми знову ж таки мусили вже виходити в публічний простір, звичайно, коли відповідно до закону, от є у нас Донецька єпархія Православної церкви України. Uh -huh. Яка фізично, очевидно, не може знаходитися в Донецьку, її центр знаходився в Маріуполі. Але і в Маріуполі, очевидно, теж він фізично зараз знаходитися не може. Відповідно до українського законодавства, юридичні особи, які офіційно зареєстровані на територіях, які зараз є окуповані, повинні змінити юридичну адресу. І, наприклад, там для ФОПів. Це можна зробити електронним способом в дії просто внести це. А для релігійної організації потрібно а, вносити зміну до статуту. І, власне, або просто блокуються рахунки. І ось Донецька єпархія, яка фізично зараз центр її знаходиться в Дніпрі, митрополит Сергій донецький маріупольський живе в Дніпрі. Угу. І там він і духовенство його, яке евакуювалося, вони щоденно сотні людей годують, особливо тих, хто втікає з Донеччини, угу. вони там, там величезний створений е, хаб, е, хаб, центр е, з надання гуманітарної допомоги, е, через який вже, напевно, сотні тисяч людей пройшли за ці місяці. Але через те, що не було змінено юридичний центр цієї єпархії, стал, банк став присилати листи, що ми зобов'язані за законом обмежити вашу діяльність. Ми не можемо. То, тому що тоді до них прийдуть і скажуть, чому Но ви дозволяєте. Це логічно, так. Да. Синод подав до державного органу документ з проханням змінити юридичну адресу. Досі нічого не змінено. За місяць, нагадаю, вже ця практика місяць тримати. За місяць приходить лист, де вказано, що е, е, потрібно змінити в тексті статуту, бо там вказана офіційна назва єпархії без лапок, а треба, щоб вона була вказана в лапках. Адже при, при тому, що в цю частину статуту ніхто змін не вносив. Внесено було зміни тільки в адресу е, ну, юридичної не. особи. А назва єпархії, так як, в, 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 до якої вони висловили зауваження, була зареєстрована органом раніше, давним-давно. І ну. ось вони майже місяць тримали ці документи щоб врешті-решт, сказати, у вас там лапок нема. І їм нічого не йокнуло, що це Донецька єпархія. Розумієте? І тільки коли Владика Сергій про це написав у себе в Фейсбук, все, раптом, ми готові, так, а чому ж ви не звернулися? Вибачте, будь ласка, та ми ж готові, та ми ж відкриті. Декілька років Владика Клімент, Сімферопольський і Кримський, вимагав щоб йому передали офіційно держава Україна приміщення, в яке в центрі Симферополя, де храм Кафедральний собор Володимира і Ольги і пархіальне управління, яке було підписано як орендоване на 50 років, на 49 років за одну гривню. Але коли прийшла російська окупація, то окупанти стали відбирати це приміщення і якраз на підставі того, що воно орендоване. Вони його відбирають, розриваючи договір оренди за несплату там щось 7 рублів 25 копійок орендної плати. Владика просив. Очевидно, що в умовах окупації там те, що вони роблять, це їхня справа. Що вони роблять, вони роблять злочини. Але для відстоювання позицій в е, е, міжнародних інституціях, коли йдеться про орендоване майно і коли йдеться про власне майно, це. Абсолютно різні речі. І Владика просив, передайте нам це майно офіційно, так щоб передали. ми був були... так. Ось роками він просив. Там епопея дуже довга. Врешті-решт, кабінет міністрів подав до Верховної Ради проєкт постанови, тому що є є глобальна проблема. Це є комунальне майно Автономної Республіки Крим. Угу. І мала би за законом рішення прийняти Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Але такої Верховної Ради нема. Ради міністрів Автономної нема. Республіки Крим немає легітимних. Хто має виконати цю функцію? І Кабінет Міністрів попросив Верховну Раду, щоб Верховна Рада своєю постановою дала повноваження Кабінету міністрів виконати ті дії, бо раз немає Верховної Ради Автономної Республіки Крим, угу. значить, це робить Верховна Рада України. Нема Ради міністрів Автономної Республіки Крим, це робить Кабінет міністрів України, але надали йому повноваження. Пан Разумков довго, дуже довго тримав це під сукном і казав: ні, цієї постанови не потрібно. Не потрібно постанови, Кабінет міністрів може сам вирішити. Юристи кажуть, що не може вирішити, а він каже, що може вирішити. Тому що він теж хотів політично е е е е е е е да. балансу. Знаєте, і там, і там. Врешті-решт. Верховна Рада буквально ось перед початком Великого вторгнення, взимку цього року, проголосувала цю постанову. Проголосувала. Але, але її треба було реалізувати. І Владика Клімен чекав, чекав. Чекав, чекав. Ходив туди. Наслухався. Наслухався про те, що е, е, храми захоплює Православна церква України, а вони потім пусті стоять. Що одна з причин того, що Путін до нас вторгнувся, це Томос православній церкви України. Розумієте, Він з цієї розмови прийшов з отакими очима каже: мені Бог тільки допоміг стриматися і нічого не зробити. Але, Боже, коли, все зробити. Це, але коли все це вийшло в публічну площину, все. Кабінет міністрів вже прийняв рішення. Дуже швидко. Ну, так от, тим, хто подивиться цю програму, я знаю, багато хто її подивиться. От повірте, в цей орган я вивчу, обіцяю владику, як він називається, чесно, бо я етнополітик і пу-пу-пу. Да. Ребята, якщо ви думаєте, що ви будете морозити це питання і ви щось від цього виграєте, ні, навіть не сподівайтеся. Мало тут підсвітити, ще підсвітимо. Ніхто вам не дасть можливості. Залишити Києво-Печерську, а далі Почаївську певне Святогірську лавру московської церкви. Навіть не сподівайтесь. Ми будемо цю тему качати стільки, скільки потрібно, і повірте, кожен ваша ця відписка буде відома людям. От так само, як Владика зараз розповів про історію з тим іпархіальним храмом в Симферополі. Дякую вам дуже за розмову. Це був владика, Єв... владика Євстратій. Дякую дуже, що ви знайшли час. От. Ну, а ви, друзі, робіть висновки, і побачимось. Почуємось.